Друзья, всем доброе утро. Сегодня у нас 15 мая 2019 года и хорошее событие, посвященное безопасности пешеходов. Начинается оно в Киеве на народного ополчения. Это база патрульной полиции Украины. Всем желаю удачного дня. Напоминаю, на пешеходных переходах, пожалуйста, не отвлекайтесь от перехода, смотрите по сторонам, не пользуйтесь телефонами. Это очень важно. Так а что, давайте эксперимент. Так, друзі, громадська організація Traffic Challenge, Оля, доброго дня. У нас сьогодні акція, ми її назвали відповідальний пішохід. Ця акція «Пішохідні дороги», він буде тільки тоді, коли пішохід буде у вас. А саме, він не буде користуватися мобільним телефоном під час переходу, він не буде користуватися в навушниках. Тому у нас є... Було нормально було монтувати. А давай ми... Ще. Водка. Сережа, дайте нам було... Оберіть коробку. Десь коли нас. 20 секунд. Нормально його видно буде. Оля? А, ну 20. Опа! Ось така ось штука. Дуже близько і не треба багато. А де френд, Сань? Дівчата, поміняйтесь, якщо вже вирізали, поміняйтесь полонку. Все, сюди підходь, підходь. Давай, так, ось, по глибоку. І так, відкриваємо це. Опа, навушники, ось, навушники знімаємо. Опа! Та нормально все вийшло. От так, тепер будете звертати увагу, коли переходите через дорогу. Це на лік, так? Ну, дуже близько, не на нос, але трошечки робіть 15 сантиметрів відстань, для того, щоб не було... Дивіться до вітру, щоб ви себе на землю ходили. Чи намагаєте допомагати, чи буде самостійно? Я буду. Не розміщаєшся? Іди себе на...
Дивіться, дуже багато на одному місці не потрібно, бо воно розтікається. Так, а ну зробіть крок назад трохи, подивіться. Нормально, Дика? Достатньо? Що-що? Слова попшикані вже? Завершуємо тут, да, ми далі поїдемо, вже можемо дітей. Балони верніть! Так, друзья, замечательная акция. Поверьте, что каждый ребенок должен знать, это жизненно важно, как себя вести правильно на улице, как общаться с незнакомыми людьми, и в том числе, как вести себя на дороге, на пешеходном переходе. Нужно, напомню, посмотреть налево, направо, убедиться в безопасности, особенно если человек переходит дорогу в непредусмотренном для перехода месте, что предусматривается в некоторых случаях. И плюс выключите музыку, отвлекитесь от смартфона, посмотрите по сторонам, убедитесь в том, что водитель вас видит, встретите с ним взглядом, убедитесь, пожалуйста, что переход безопасен. С вами работает команда ДТП Киев, Владислав Антонов. Всем удачного дня. Подключайтесь на наш канал в Ютубе, в Инстаграме ДТП Киев, ДТП.ua и присылайте сообщения, запишите наш номер, куда можно скидывать фото-видео с ЧП ДТП 093-771-3333. 093-771-3333. Всем удачи, до связи.